Подвійне свято військовослужбовців Збройних сил сьогодні вітали і в Покровську. Напередодні свого професійного свята приймали слова подяки і працівники місцевого самоврядування. Грамоти, подяки та квіти у Покровську урочисто вітають військових з Днем Збройних сил. Серед нагороджених – медики мобільного госпіталю. 27-ма річниця Збройних сил. Ми дуже пишаємося цим святом. Дуже багато залежить від цих людей, які працюють саме в місцевому самоуправлінні. Далі вітання працівників місцевого самоврядування. Наталя Володимирівна – інспектор у Комітеті самоорганізації населення. Вважає свою роботу дуже відповідальною. Ми контролюємо, інспектуємо майже весь міст. Нам звертаються жителі, і ми вирішуємо по мірі можливості їх проблеми. І військових, і самоурядовців привітав міський голова Покровська. Ми вітаємо наших вояків з Днем Збройних сил України. Кажемо їм слова вдячності. Сьогодні в нас подвійне свято. Сьогодні ми вітаємо працівників місцевого самоврядування. Дуже багато чого залежить від того, як вони ставляться до своєї праці. На сам кінець концерт. Для винуватців свята співає заслужений артист України Олег Шах. Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».